У США нашестя коїв-вовків. Це раніше невідома науці тварина – гібрид вовка, койота і собаки. Спершу хижаки розплодилися в лісах на півночі країни, та зараз усе частіше навідуються до великих міст. Марія Прус далі. Ось це новий господар американських лісів – коїв-вовк. Швидкий, із великою пащею і міцними м'язами. Ідеальний мисливець однаково ефективно полює як у лісі, так і на відкритій місцевості. Сам може вполювати оленя, а зграя – навіть лося. У них довгі лапи, густе хутро, і вони дуже схожі на вовків. Експеримент природи. Так коїв-вовків охрестили біологи. Розповідають, перші представники нового виду з'явились ще наприкінці 19 століття неподалік канадського кордону. Та через знищення лісів основного ареалу вовків почали схрещуватись із койотами. Ще коли на американський континент масово заселялися європейці, вони вирубували ліси і вбивали вовків. На звільнену територію з півдня рушили койоти. З часом обидва види почали мирно співіснувати і навіть паруватися. Зазвичай міжвидове схрещення дає слабке потомство. Але койвовки виявились спритнішими мисливцями, аніж їхні предки – койоти та вовки. А ще вони розумніші і краще пристосовуються до нових умов. У великих містах перших койвовків помітили в 90-х. Це були вигнанці зі зграй, які шукали свою територію для полювання. Але останніми роками ці тварини почали масово переселятися ближче до людей. Нещодавно койвовка помітили у центральному парку Нью-Йорка. Ми встановили в міському парку невелику камеру, яка фіксує рух. Завдяки ній можемо побачити, чи багато тут водиться койвовків. Люди мають знати, хто співіснує з ними настільки близько. Тварини здобувають харч на звалищах, у парках полюють на білок. А от на людей, домашніх чи свійських тварин, поки що не нападали. Та чи можуть койвовки стати більш агресивними, біологи прогнозувати нині не беруться. Та про всяк випадок застерігають. На відміну від своїх предків, людей новий вид не боїться. Марія Прус, новини на Першому.